Активісти Національного корпусу сьогодні знову влаштували у середмісті Києва масштабну акцію протесту. Третій тиждень вони вимагають заарештувати фігурантів справи розкрадання оборонного комплексу. Чи почули активістів чиновники, розкаже Даніїл Снісер. Третю суботу поспіль рух Хрещатиком перекритий. На Майдані Незалежності кількатисячний мітинг. Це представники Національного корпусу, нацдружин, атовці та родичі загиблих на Донбасі бійців. Жодним чином ми не є екстремістами або людьми, які намагаються розхитати, то здійснити якийсь план-шатун. Ми сьогодні говоримо, що у нас є кілька вимог, і ми їх вже втретє порушуємо на Майдані Незалежності. З Майдану активісти рушили до Банкової. Протестують мітингарі проти дерибану в оборонному секторі. Головні вимоги нацкорпусу до можновладців незмінні – притягнути Гладковського і КО до відповідальності за розкрадання державних коштів. Вимагаємо арешту Свинарчуків, вимагаємо арешту майна Свинарчуків, корпорації «Богдан». Вимагаємо повного оприлюднення всіх справ по корупції в обороні. Ці акції вони і надалі триватимуть, чи сьогодні останні? До того часу, як Свинарчук не опиниться в тюрмі. Фінішували активісти під адміністрацією президента. Там їх зустрів кордон правоохоронців. Після нетривалих перемовин представників нацкорпусу, атовців та родичів загиблих бійців все ж пропускають на територію АП. Звернення націоналістів прийняв заступник секретаря РНБО. На Банковій сьогодні минулося без провокацій та затриманих. Даніїл Снісар, Даніель Косаковський, подробиці, телеканал «Інтер».